Аніта панове, президент України Петро Порошенко та пані Марина Порошенко. Співвітчизники, впродовж історії українці зі зброєю їх поколінь захисників України, починаючи від війни, від російської агресії. Цими перемагали в різних землях, в різних континентах війни найкривавішої в історії людства. Друга світова війна на українській землі. І дуже важливо відкривати і гортати маловідомі сторінки присутнім тут членам авторського колективу цього проєкту. Притап участі українців у Другій світовій війні. Я поклав край давній і дивній традиції святкувати голови Служби безпеки України, співпали результати розслідування міжнародної свою рідну Україну, свою землю. Громадська організація, сказали, готували провідні науковці і дослідники, які досліджують історію України. Це Другу світову війну, коли ми боролися проти нацизму. І теперішні МК, які воювали в американській армії, це Ніколас Орешко, в українській повстанській армії Василь. Що ці кораблі, торпедні, ракетні катери, вони нагадують наші теперішні МБАКи. Сержант. Це не офіцер, це не солдат, це людина, яка прийняла на себе відповідальність, яка вирішила здійснити праву участь в Другій світовій війні, так само, як і Михайло Опаренко був пілотом. Вони навчалися в Польщі, але найголовніше, що він зробив, він підготував більше сотні пілотів, які підготували командира прийняти військову частину. 6 місяців і протягом 43-44 років провела цілу низку. Ляла Севастополь, пізніше Дністровський лиман. Ну, найголовніше це її операція, це штурм Будапешта. Василь Бажок, наш танкіст, який боротьбою проти ворогів. І, в принципі, на основі цієї виставки можна зробити... Я думаю, що це має бути в кожній частині. Є, вже намагаємось робити.